Ну, а змінити місто може кожен. Ми не втомлюємося розповідати вам про успішні кейси з втілення власних ідей за допомогою громадського бюджету. Нагадаю, що подати власну ініціативу можна до 25 квітня. А от куди її подавати, як сформувати і чи є якісь обмеження, зараз ми поговоримо із Дмитром Рубаном. Це заступник голови міської робочої групи з питань громадського бюджету. Пане Дмитре, вітаю вас. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, от коротко, які вимоги, які має відповідати проєкт, аби його все ж таки допустили до голосування? Треба слід сказати, що вимог таких конкретних їх і обмежень їх дуже мало, тому що при подачі любого проекту на в ініціативі громадський бюджет у вас буде час доопрацювати проект, змінити якісь параметри, які не будуть відповідати або чинному законодавству, або містобудівній документації, або іншим якимось обмеженням. Тому моя порада: якщо ви маєте любі круті ідеї, які покликані на розвиток Києва і які покращать ваш район, ваш мікрорайон і місто в цілому, то ви розробляєте такі проекти, як ви їх бачите, контактуйте зі структурними підрозділами Київської міської державної адміністрації та подавайте їх на електронний портал громадського бюджету. Так, пане Дмитре, от, наприклад, якщо я хочу дитячий майданчик біля свого будинку, щоб він був сучасний, гарний там і так далі. Я маю все ж таки розписати, що я хочу там гойдалки ось такі, там горку ось таку, каруселі такі чи ні? Чи просто от загалом, загальну картину, як собі це бачу? Ну, ви можете, звичайно, дуже добре, якщо ви розпишете більш детально весь кошторис проекту, пропишете, які гойдалки, які гірки ви хочете. Але якщо ви не володієте цією інформацією, не знаєте, які саме державні будівельні норми на будівництво таких дитячих майданчиків, ви можете сформувати вашу ідею в рамках проекту, сформувати попередній кошторис і потім вже з професіоналами, експертами в цьому напрямку доопрацювати цей проект. Тобто для того, щоб подати свою ідею на громадський бюджет, не потрібно мати для цього ще й спеціальну якусь освіту, там архітектурну чи будівельну і так далі. Тобто це може бути і людина з гуманітарною освітою, наприклад, так? Не потрібно розбиратися в цих деталях. Так, звичайно, і положення передбачає основну норму, що автор, тобто киянин, подає ідею проєкту, а вже сам проєкт напрацьовується спільно зі експертами і професіоналами в цьому напрямку. Ну, а в яких галузях все ж таки можна реалізовувати проєкти? Є тут якісь обмеження, чи знову ж таки жодних? Ну, визначені 10 категорій, які можна подивитися на сайті громадського бюджету, за якими подаються проекти в рамках ініціативи громадський бюджет. Але єдине обмеження, яке існує, що такі проекти повинні реалізовуватися на комунальній формі власності, тобто або це земля комунальної форми власності, або нежитлові приміщення і так далі. Якщо ж ви хочете реалізовувати проект на державній формі власності, то такий проект не повинен передбачати проведення ремонтних робіт. Тобто, якщо ви, допустимо, бажаєте провести якісь лекції або семінари, або ж якісь навчальні заходи на базі бібліотеки, яка в підпорядкуванні або Міністерства культури, або інших державних органів, то ви такі проекти можете подавати. Але якщо ви хочете відремонтувати приміщення, яке не належить і не є комунальною власністю, то, на жаль, таких проектів в цій ініціативі подавати не можна. Ну і ще хотіла, щоб ви пояснили, от якщо людина ще не подавала і не має досвіду подачі проєктів громадського бюджету, наскільки я розумію, тобто люди, які подають, вони потім активно починають шукати тих, хто буде голосувати. Тобто чим більше голосів, чим більше людей ви заохотите, тим більше у вас шансів, правильно? Так, звичайно. І тут, тобто, вся подача будь-якого проекту, великого і малого, повинна залежати в першу чергу від розуміння того, скільки киян зможуть підтримати вашу ініціативу. Тому що якщо ваш проект розрахований на невелику локалізацію, тобто локалізацію одного будинку, і в ньому проживає 200-300 чоловік, то звичайно ми можемо розуміти, що подавати великий проект на 1,5 мільйона, на 2 мільйони, ну, буде невигідно, тому що навряд чи ви зберете таку кількість голосів підтримки для того, аби ваш проект переміг.
Дякую вам за це роз'яснення. Я сподіваюся, що дослухаються кияни до вас і обов'язково до 25 квітня. Ще раз вам нагадую, будь ласка, подавайте свої ідеї на громадські бюджети і покращуйте своє місто самостійно. Ви можете це робити. Разом з нами на зв'язку був Дмитро Рубан, заступник голови міської робочої групи з питань громадського бюджету.